Друзі, усім привіт! Сьогодні я вам трішки розкажу про живцювання туї. Мені потрібно ще досадити трішки смарагду, дві касети. І зараз вам це все покажу. Так ось, стосовно торфу. Використовую я різні комбінації. Нейтральний торф змішував з кислим. Також інколи додавав пісок, та в більшості додавав агроперлит. Також в різних пропорціях. Тут видно більшу кількість, меншу. Ну і так далі. Так ось, стосовно живців. Ось нарізав я з смарагду ось такі гілячки. З них утворюються ось такі. Все по класиці. Потрібно зробити косий зріз. Також можна зробити на стеблі надріз, точніше кору зняти. Це також хорошо, добре вплине на утворення корми. Також експериментував я з різапоном та без. Хочу дізнатися, яка буде різниця. Касети використовую 96-ті. Стосовно живцювання, тут у нас все дуже просто. Беремо живці. Хто має різапон або якийсь корневін, п'яточку макуємо обов'язково і вставляємо. Потрібно на глибину приблизно 2-3 см. Ось, видно ось тут. Обов'язково потрібно, щоб була ось така задерев'яніла частина. І вставляємо на глибину 2-3 см. Ось так. Звичайно, це я пізно все роблю. Ну, все-таки якийсь процент повинен в корінці. Все у нас тут елементарно просто. Нарізаються ось такі гілочки. Все. І ось у нас тут це все відрізається, робляться такі живці. Ось таку кількість невеличку я вже заживцював. Не вистачає часу. Також у нас скоро, точніше навіть сьогодні, вночі будуть заморозки. Всі живці лохини я крив плівкою. Не знаю, чи те щось допоможе чи ні, але вирішив перестрахуватись. Оскільки у нас вже тут набухають п'яточки, утворюється калюс. Надіюся, нічого не трапиться з ними. Стосовно туману, вчора я цілий день нічого тут не пирскав, оскільки вода у нас дуже була волога і не хочеться, щоб це все перелити. Дав трішки підсохнути торфу і так далі. Також накрив у нас тут кавун. Тут у нас дубинка. Шихеба так у нас вилізає. Це видно. Феномен щось не спішить. Ну, друзі, стосовно всього, я все, що мені вам показав. Ну, пробуйте. Початок корінення починається приблизно за 1,5-2 місяці. За 3 місяці у вас повинна вже бути оплетена касета. Всім дякую за увагу. До побачення.